імітована молочна продукція. Що це за імітація? Потрібно розмежувати цю продукцію. А2 молоко. Гарний якісний продукт, натуральний продукт, я наголошую. Чернігівці перший. А1А2 або А2А1. Чернігів. Купуй рідне. Вікторе Павловичу, добрий день. Доброго дня. Сьогодні ми в Ічні, в дуже гарному містечку в районному центрі Чернігівської області. Хоча сьогодні це вже Прилуцький район, але так, тим не менше в місті з великою історією. Сьогодні тут є гарна економічна активність. Віктор Павлович Кияновський, Ічнянський завод сухого молока та масла. Віктор Павлович, вітаю вас. І сьогодні ми будемо розповідати про вас, про ваше підприємство і про таку цікаву річ, як А2 молоко. Почнемо з того, Вікторе Павловичу, що ваше підприємство має величезну історію. Ви з молоком і з молокопродуктами працюєте все своє життя. Що ви сьогодні пропонуєте українському споживачу? Яка ваша лінійка? Чим вона цікава і корисна, будь ласка? На цьому підприємстві я вже працюю 47 років. Із них 38 керівником. Все моє життя присвячене молочній галузі. Як я вибрав її на початку свого навчального шляху, закінчивши Полтавський технікум м'ясної промисловості. Доля мене направила сюди, на Ічнянщину. Ця галузь для мене – це моє життя. Це підприємство, яке відсвяткувало в минулому році 55 років. Воно для мене знакове, тому що моє було завдання дане підприємство зберегти і розвивати. Нелегкі часи пройшли ми своїм колективом, починаючи з 90-х років, коли відбувся розвал Радянського Союзу, і нас всіх пустили в так називаємо ринкові відносини. Не всі вижили, не всі вижили. На жаль. Я скажу таку статистику, що з 950 підприємств молочної галузі на 1 січня 1991 року залишилось порядка сьогодні 280, а працюючих десь до 200. От така наша статистика. Це говорить про те, що молочна галузь йде в історію. Отже, підприємство працює. Що сьогодні ви пропонуєте, Віктор Павлович, ваша команда, ваш колектив споживачам України, Чернігівщини? За те, що підприємство працює, це велика заслуга всього нашого трудового колективу, який пройшов усі шляхи, тернисті, можна сказати, важкі шляхи вижити в ці часи, особливо останні роки, часи пандемії і карантину. Нелегко було нам зберегтись, але ми зберегли виробничу базу, зберегли весь потенціал кадровий, працівники всі на своїх робочих місцях, і виробляємо ми на сьогоднішній день тільки натуральні, справжні молочні продукти, які споживають як громадяни України, нашої області Чернігівської, міста Києва і других, і всієї України, і зарубіжжя також. Виробляємо ми основні продукти. Що ви експортуєте? Да, до речі, ви сказали, в нас є історія експорту. Да, ми експортуємо основні наші продукти, це сухе знежирене молоко, сухе цільне молоко, масло 82% жирності екстра. На внутрішні ринки даємо також продукцію, як масло 73% жирності, молоко питне, молоко А2. Недавно з'явилось на полицях наших магазинів. Асортимент цінномолочної та нежирної продукції. А також надаємо на протязі вже останніх 4-5 років і сухі молочні продукти в розфасованому вигляді, де покупець, не маючи можливість отримати молоко рідке, то воно має можливість із сухого молока, відновивши його якісні показники, мати той самий гарний якісний продукт, натуральний продукт, я наголошую. Тому що на нашому підприємстві переробляється молоко тільки натуральне, справжнє і вироблене на підприємствах відповідних сертифікованих. І плюс до того ми не використовуємо в своєму виробництві ніяких загущувачів, ніяких так називаємо речовин, які консервують даний продукт. Якщо в нас термін по ДСТУ і зберігання даного продукту такий час, він так час і діє. Останні роки тенденція пішла
не в бік натуральності і не в бік розвитку нашої галузі, а наоборот становиться Україна імпортозалежною. Полиці заполоняють іноземні товари, які, до речі, демпінгують по ціні за рахунок тих дотацій, які вони мають в себе в своїх країнах. На території Європи ця галузь точно дотується. Да, дотується. А наші товари, які йдуть на ринки, вони сьогодні важко конкурувати, тому що вся податкова база і всі напрямки держави, яка сьогодні проходить, вони не є на підтримку нашої галузі. Як сільгоспвиробники ми зацікавлені, ми знаємо, ми бачимо ефективність економічну і доцільність тваринницької галузі, яка повинна розвиватись. Ми її розвиваємо. У нас є економіка по даному напрямку, у нас є прибутковість даного виду діяльності. Ми націлені не тільки на збільшення і поголів'я, і будівництво, інвестицій, інвестування в цю галузь, тому що нам вона цікава. Якщо говорити з боку держави відношення до виробника, товаровиробника і переробника, отут би потрібно доцільно було б підтримку. По-перше, захистити наш ринок і нашого власного виробника, товаровиробника і переробника. Ми знаємо, що в кінці минулого року прийняли постанову, де довели ставку ПДВ на сільгосппродукцію товаровиробників 14%. От те саме молоко було 20% ПДВ, сьогодні воно має 14%. Для переробника ставка не змінилась. ПДВ складає 20%. Ясно, що ми не можемо конкурувати з імпортним товаром, який має ПДВ 5-7 до 10% не більше в європейських країнах. Нам треба трошки повернутися з іншим з боку держави напрямок розвитку і села, і життя на селі. От тоді, я думаю, якісь би зрушення в цьому відбулися. Зрозуміло. Віктор Павлович, я вас знаю ще як професіонала, як людину, яка тримається погляду на те, що українці мають їсти якісне, здорове. І українське, і ближче до натурального. В той же час всі технології сьогодні дуже-дуже розмаїті з точки зору загущувачів, якихось харчових, консервантів, таких активаторів смаку і таке інше. Скажіть, будь ласка, як професіонал, я думаю, глядачам нашого каналу це буде цікаво, що нам треба українцям держати на контролі, якої харчової політики внутрішньої, а вона підтягне і зовнішню, дотримуватись. Якщо вже нам Бог дав землю, воду, небо, клімат і вміння роботи на землі, як нам вибудувати такий перспективний погляд, що ми дійсно їли класну, якісну свою українську їжу? Дійсно, сьогодні технології сучасні дозволяють нечесним переробникам, нечесним, я наголошу, тому що переробник повинен чітко вказувати на тому товарі, якщо це товар ДСТУ, там не повинно не бути ніяких домішок. Товар повинен відповідати тільки тим вимогам, які передбачені цим ДСТУ. Технічні умови – це є технічні умови, і не кожен покупець може розібратися, що там склад даного товару. Так, коли воно ще продруковано там я рахую, мікроскопічними на шрифтами. законодавчому рівні потрібно розмежувати цю продукцію, яка має, так називаємо, сьогодні навіть звучить такий вираз, як імітована молочна продукція. Що це за імітація? Ну, знаєте, я думаю, зовсім це слово не підходить до даного вислову. Або імітований творог без молока. Да. Ну, що це за імітація? Да. Повинен бути молока. Чітко розділені товари на полках магазинів, супермаркетів, де знаходяться товари натуральні, справжні, які відповідають ДСТУ, а друга сторона – це товари, які мають всі можливості, про які ми говорили з вами, домішки, консерванти та інші. Я авторитетно заявляю перед своїми глядачами і споживачами про те, що продукція, яка виробляється нашим підприємством, справжня, натуральна, з екологічно чистого натурального молока, яке виробляється іменно екстра якості. В Чернігові, де вона представлена? Чернігів вона представлена у системі мережі «Сідам», представлена на нашому фірмовому магазині, називається у вас так ремзавод, це ринок Шанхай. Там є наш фірмовий магазин торговий дому «Браво», куди продукція завозиться 2 рази на тиждень, свіжа, прямо від виробника. Торгівельна марка «Браво». «Браво», торговельна марка «Браво». Це Ічня, Ічнянський завод сухого молока і масла. Так. Хочете знати про те, як зростає бізнес на Чернігівщині, в Україні, про інновації, про інвестиції, про розвиток? Підписуйтесь на наш канал.
Товариство Ічнянське, Вікторія Ясенівка. Вікторія, давайте нашим глядачам нашого каналу і нам самим пояснимо, роз'яснимо і поспілкуємося, що ж таке молоко А2, чим воно краще, ніж любе інше молоко, ваше господарство, ви особисто, як менеджер, як один з керівників цього аграрного бізнесу, ви рухаєтесь в світовому тренді. І перше моє запитання таке. Є в Україні ще хтось, хто позиціонує своє власне молочне виробництво як виробництво молока А2? Чи ви перші в Україні? Дуже приємно, що є така цікавість до цього питання, тому що я вважаю, що ми повинні йти в ногу з часом. В Україні безпосередньо я знаю особисто, що є два фермерські господарства, які вже це питання для себе вивчили і почали виробляти молоко А2. І вони так його і позиціонують? Так, вони його так само, як і ми, бачать як легший продукт, краще для засвоєння, краще для споживання, ну тобто як лагідне молоко. Особисто наше господарство, наше підприємство, ми в цьому році відкрили першу в Україні лінію промислову із розливу та фасування молока А2. Тобто можемо вважати себе першопрохідцями саме в промисловому напрямку. Чернігівці перші, я так. завжди люблю такі інформаційні приводи, таку новину, і це класна новина. Отже, молоко А2. Що це таке? Відносно самого молока А2. Я сама до недавнього часу не розбиралася, та навіть і не було в мене такого, скажімо так, можливості розібратися, яке взагалі молоко, яке воно є, і чому А2, чому А1. Зі слів науковців, декілька тисяч років тому назад взагалі весь скот, особливо корови, вони були з генотипом А2. Протягом еволюції почали з'являтися, скажімо так, такий генотип, як А1, і з часом їх стало більше, і вони почали витісняти корів з генотипом А2. Ця еволюція – це діло рук людей? Це так? Однозначно людських рук діло, тому що коли людина зрозуміла, що корова, яка є в господарстві, можна з нею не тільки споживати для своєї сім'ї молоко і молочні продукти, які робилися в той час однозначно вдома селянами і господинями цього дому. І коли зрозуміли, що якщо молока більше, а переробити його немає для кого, то краще будемо його продавати. І з'явилася така тенденція для того, щоб збільшувати поголів'я. Почали запліднюватися, скажімо так, биками А1, які цим коровкам А2 вже давали такий от ген, наприклад, А1А2 або А2А1. Тобто була вже відповідна мутація. Розрізняють два білки молочних з генотипом А1 і А2. Яка між ними відмінність? Корови, які дають молоко з генотипом А1, в їхньому молоці є така складова бета-казеїн. Тими ж самими науковцями і дослідженнями світовими було доведено, що ця складова вона впливає негативно на фізіологічні реакції. Тобто вона уповільнює травлення кишківника, і що призводить в свою чергу до запальних процесів, до вздуття, дискомфорту, можливо, якісь ще заповільнення процесів. Тобто вся справа саме в цьому бета-казеїні. Так, науковці затверджують. І у корів А1 бета-казеїн в молоці є, так. А у корів з генетикою А2 бета-казеїн відсутній, і тому це автоматично ці негативні і дискомфортні реакції також відсутні? Так, тому науковці затверджують і запевняють не тільки нас, а весь світ, що корови, які дають молоко А2,
їхнє молоко набагато легше для засвоєння, не тільки звичайними людьми, а і дітками, більш старшими людьми віковими. Да? Взагалі така була логіка людська, що коли вони вживали молочні продукти, безпосередньо молоко, вони ж не розрізняли, що таке, що це воно А1 чи це воно А2. Звичайно. І ці реакції, які виникали в організмі, вони чомусь вважали, що це алергія на лактозу, чи на коров'ячий білок, чи в тому... На якісь інші Але насправді доведено і відкрито, що це саме той бета-казеїн, який є в молоці А1, саме він призводить до такої реакції. І я дуже пишаюсь тим моментом, що ми на своєму господарстві взяли таку тенденцію, такий напрямок розвитку, що ми дуже хочемо, щоб у нас взагалі стадо близько 1000 голів, з яких 330 лабораторно досліджено і доведено, що вони мають генотип А2-А2. На сьогоднішній день вони відселені, відокремлені від іншого стада. Їхнє молоко збирається окремо, обробляється, охолоджується, потрапляє на підприємство. І на підприємстві воно окремо розливається. Я хотів би ще уточнити таку річ, оскільки ви в цій галузі, Вікторія, ви знаєте більше. Це дійсно світовий тренд, споживацький світовий тренд пропозиції виробників молока, молочних продуктів? Першопрохідцями в цьому питанні являються Австралія і Нова Зеландія, тому що вони ще більше, ніж років 20 тому назад, вони це питання почали вивчати. Навіть наукові видання були саме з цих регіонів написані. Саме ті науковці почали доносити в маси, що це здоровіший продукт, він кращий людям для споживання, краще для розвитку, краще для здоров'я і дітям, і дорослим, і взагалі всім людям, з будь-якої вікової групи. Це ваша стратегія. Я вірно розумію, що ви будете, власне, будувати своє поголів'я, формувати його, і оскільки у вас є переробка власна, то ми вірно розуміємо, що і похідні продукти, творог, сметана, там вершки або інші ще продукти, вони також несуть цю позитивну характеристику споживацького. Так, ми маємо такий план до просування даного проєкту. Ми зараз займаємося збільшенням нашого поголів'я з генотипом А2 безпосередньо. Зараз вже розливається молоко А2, потім буде в лінійці безлактозне молоко А2. В майбутньому ми плануємо запустити лінію по розливу кефіру молока А2, творог, сметана, ряжанка, йогурт. Тобто, взагалі, є такий план про те, щоб наша продукція нашого підприємства була виготовлена тільки з молока А2. Давайте трошки прорекламуємо ваш продукт і ваше молоко. Воно є на полці сьогодні? Воно є в роздрібній торгівлі? На сьогоднішній день наша команда працює над тим питанням, щоб це молоко, яке ми вже розливаємо близько 2 тижнів, дуже хочеться потрапити на полиці Чернігівського регіону, Київської області, Сумської області. В даний час воно є на полицях Чернігівської області, є в 7 торгівельних точках в Броварах, і навіть вже в одній точці в Києві. Але наші бажання, наші плани, ми хочемо потрапити в мережі, в супермаркети. Зараз йдуть переговори з торгівельною мережею, як Сільпо, Мегамаркет. Дуже хочеться, щоб люди, які мають такі питання з здоров'ям і з перетравленням молочних продуктів, щоб вони мали можливість його придбати після того, як побачать нашу з вами передачу. Добре, я думаю, що нам залишається додати відомий лозунг, відоме мото і такий заклик Чернігів. Купуй рідне, купуйте молоко А2. Ми в світовому тренді завдяки Вікторії Ясенівці, Віктору Кияновському, завдяки нашим чернігівським виробникам, які перші в Україні, підкреслюю, перші в Україні запускають лінію по фасованому молоку А2. Шукайте на полицях і будемо рухатись в цьому тренді світової фізіології, світового тваринництва, молочарства. Дякую.
Родина Кияновських, Віктору Павловичу, Вікторія. Ми з вами знаходимося на території Качанівки, великого маєтку, великої нашої спадщини на нашій чернігівській землі. І від цієї родини, від родини Терновських, залишився не тільки цей маєток, а й залишився, наприклад, історичний музей. І ім'я Терновських в Чернігові, на Чернігівщині, і в Україні знають. Вікторе Павловичу, ви в свій час долучились поруч з іншими вашими благодійними проєктами і до цього проєкту. Скажіть кілька слів, як ви дійшли до того, що треба підприємцям, потужним, сильним людям просто ділитися? Ідея прийшла на початку лютого місяця. Я поспілкувався із своїми друзями-колегами, з Валерієм Петровичем Кулічом, і він одностайно підтримав цю ідею. І я, їдучи із Ічні на Київ в дорозі, перетелефонував, чоловік так 12-15 моїх друзів, бізнесменів і небайдужих людей. І буквально за цей час, це 2,5 години, вже була сформований костяк тієї команди, яка долучається до цього проєкту створення фонду відродження Качанів. Я надзвичайно був щасливий, тому що ніхто не сказав ні. Всі казали, да, давай організовуй, Люди небайдужі, ваш авторитет, і Качанівка також перлина України, одна з перлин України. Я зрозумів, що ідея правильна, і це долучиться до неї, долучаться потім інші, знаючи про цей проєкт. І ми розпочнемо на громадських засадах дану програму, даний проєкт нашого фонду відродження. І, безумовно, держава також зверне на це увагу і долучиться ще в більшій мірі до реставрації, відновлення Качанівки. Зареєстрували ми цей фонд відродження Качанівки 22 лютого. До складу учасників входить 25 членів. Але ж долучилось біля 70 чоловік, вже небайдужих громадян, які дали вже кошти. Більше 2,3 мільйона гривень кошти були зібрані. За цей час ми витратили їх перше. Розробили стратегію відродження Качанівки. Називається вона Качанівка 2027, до 2027 року. Ця стратегія передбачала всі наші плани дій нашого фонду, починаючи із розробки проєктів і участі у фондах підтримки, проєктах, які ми направили у посольства Сполучених Штатів Америки, Болгарії, Румунії, Німеччини. Дані проєкти вже оновлені. Дитяча площадка, яка знаходиться зараз при вході, ви бачили, також побудована за фонди. Ми бачили, що дітей багато, але ж їх чим-то зайняти потрібно. Так, їх треба організовувати, і тут є для така локація, щоб вони цей проєкт бігали. По цьому майданчику лився просто прекрасно. Підготовлено ряд заходів, предпроєктних робіт, обстежень та інших, які сьогодні дадуть можливість всім структурам, які будуть займатися проєктуваннями, вже користуватися тими матеріалами, які є, розробили фонд підтримки. Ми знаємо, що сьогодні голова обласної державної адміністрації вже як звершений результат доповіла, що це більше 130 мільйонів гривень буде в проєкті держави. Да. Слава Богу. І через 5-6 років ми побачимо тут вже певне, не просто пофарбоване там і якось відреставровано на рівні оздоблення будівельних конструкцій, а це буде вже 100% сучасний музейний комплекс. Головне наше завдання було і залишається. Це залишити дану красу, якої в 2022 році виповнюється 250 років, зберегти для майбутніх поколінь, для нащадків наших. І як окрасу нашої країни цей комплекс унікальний, один-єдиний в такому плані на Україні. Так. І я думаю, що терновські люди з нами однієї землі Чернігівщини, вони створювали це в своїй родині. Дяка вашій родині, Віктору Павловичу, за те, що ви продовжуєте, і будемо сподіватися, що це буде і надалі. Які у вас ще є проекти? Я знаю, що ваша родина не тільки в Качанівці реалізує цю свою функцію, це своє відчуття світу, напевне, відчуття власної частини, власного життя серед людей, серед суспільства. Звісно, благодійність – це є, можна сказати, основним кредом нашої родини. Це розуміють і мої діти, і вже ми в якійсь мірі долучаємо і розуміють мої онуки. У 2015 році я подарував місту
до нашого ювілею 50 років було підприємству. А якраз садочок цей знаходиться проти нашого будинку, де ми проживаємо, через вулицю. І це так стало, що 7 січня на Різдво 2014 року я так підійшов до вікна, трошки мав можливість більше часу відпочити, бо святок не є, Різдво Христове. І дивлюсь на той будиночок, на той садочок, який був законсервований, куди ходили мої діти, Юлія і Вікторія. Я питаю дружину, що якщо я цей садочок відреставрую і таким чином вирішимо проблему питання в місті із місцями садочку. Вона з великим задоволенням сказала, ну раз ти прийняв рішення, я підтримую, давай. І ми буквально за неповний рік вже зробили той садочок, відреставрували, зробили його на європейському рівні. І саме головне було завдання, по-перше, щоб мами не сиділи вдома з дітьми, а діточок привели в садочок, а самі йшли працювати, наповнювати бюджети своїх сімей. Друге, щоб дітки з маленького віку виховувались і оці принципи європейської культури і відношення вже мали з маленького віку. Ми там їх і створили. І сьогодні на той садочок такий попит, що... Скільки дітей там зараз? Да, там порядка 60, дві групи, порядка 60 дітей перебувають постійно. Ми його наповнили всім. І ліжками, і гральними цими всіма необхідними, ну все там необхідне, плот до чашки і так далі. Мені кажеться, для кожного бізнесмена, підприємця мати участь у таких проєктах соціальних і фондах, мені кажеться, це не обов'язок, а мені кажеться, це громадянське покликання і необхідність. Так, нам це потрібно, позиція сильної людини, яка сильна і вона може поділитися. Ділитися з цим прибутком, який нам Господь Бог дає отримати, ділитися обов'язково, створюючи ці всі блага для громадян, для тих жителів, де ми проживаємо. А це і відреставрований Спасо-Преображенський храм, який сьогодні є окрасою окрасою нашого міста. Це побудовані кілометри доріг, відремонтовані. Спортивний клуб «Берег» з боксу, де більше 11 років пройшло через цей клуб більше 1500 діток. Ми їх забрали з вулиці. Ми дали можливість безкоштовно займатися від 5 років, 6 і далі до закінчення школи. Є готель, де вони проживають, ходять в школи, приїжджають з сіл, навіть з других міст нашої України і займаються в цьому клубі. Заслужений тренер України Олег Кравець, який займається з ними. Народжено десятки чемпіонів світу, України, Європи, медалісти, майстри спорту. Тобто Ічня це такі боксерське я вам скажу, місто. І маючи для мене це новина, до речі, я не знав. Да, і найбільші успіхи мають дівчатка, як не дивно. Ти коли вкладаєш ці кошти, ти не маєш кінцевої мети, ти маєш напрямок, куди йти і як, і чого досягнути. І як тільки ти досягаєш хоча б перших рівнів, ти просто, я не знаю, для мене це кайф. Мені залишається, шановний Віктор Павлович, шановна Вікторія, побажати родинної команди в усьому світі, родинні бізнеси, особливо в аграрній сфері, в переробній сфері. Це така світова потужна традиція, тому що земля годує завжди, колись менше, колись більше. Нехай буде ваша родина рости, примножуватись, і від вашого щастя якась часточка вашого теплоти, вашого добра, вона якась часточка ще людям, які поруч з вами працюють, поруч з вами живуть, буде від вас. Дай вам Бог щастя і всякого процвітання. Дякую дуже за це спілкування. Щиро дякую. Вікторія, дякую. Щиро дякую. Хочете знати, як працюють приклади соціально зорієнтованого бізнесу, розуміти, як крутяться ці колищата підприємництва, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки.